Etsy Listing. Яким має бути опис товару 2023? Шокуюча новина від Ендрю Стентон. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Зачитую вам головні цитати своєї книги, оновленої книги по Etsy SEO. І звертаю увагу, що сказав щодо опису товара Ратіш Нарур по Google SEO. Працювати з ключовими словами по всьому величезному тексту в описі товара потрібно. Використовувати в своїх текстах сторітелінг, емоційні тексти і історії – це плюс для просування в Google і для того, щоб більше потенційних покупців у вас купували. Самий головний ключовий запит лістинга, самий головний тег цього лістинга має стояти на першому місці в тайтл в описі товару в 13 тегах. І це буде плюсом для просування вашого лістингу, допоможе зробити релевантним, самим підходящим лістинг на запит вашого клієнта. Тобто, друзі, коли ви пишете в тайтл в описі товару в 13 тегах один і той же ключовий запит, це правильно, це не спам. Тайтл, опис товару 13 тегів – це різні блоки. І дуже важливо розпочинати і указувати по цим різним блокам, що ви саме продаєте. Шокуюча новина від Ендрю Стентона на сьогодні. Etsy звертає увагу на перших 150 символів. Чому більшість покупців на Etsy найчастіше читає інформацію саме такого розміру? Тобто на сьогодні Etsy звертає увагу в описі товара на перших ваших 150 символів. А в минулому році ми пам'ятаємо, що рекомендувалось писати доволі великий опис товару, а не тільки перші там декілька речень будуть перевірені Etsy пошуком. Ще що цікаво, до цієї рекомендації підтвердили два експерти. Вони також вдвох рекомендували і підтверджували, що потрібно додавати в сам опис інформацію про розміри, матеріали, спеціальні особливості, технічну специфікацію, форми, паттерни, стилі. Ви можете сказати, що ви це відмічаєте в окремих ячейках, блоках, коли формуєте лістинг, але це прозвучало про сам опис товару. Я звертаю вашу увагу на те, що ми з вами говоримо про опис товару. Друзі, якщо вам цікаво все разом прочитати про Etsy App, Google та Etsy SEO, загляніть до мого Etsy магазину, виберіть книгу Etsy SEO українською. Також, хто не читає, є російською. Вона оновлена в червні з цими рекомендаціями і що з ними робити щодо Etsy App. Друзі, будуть запитання, напишіть під відео. З вами була Прохорівська Світлана. І подивіться моє слідуче відео про слідуючі моменти, які прозвучали на Etsy App. Вам гарного дня! Слава Україні!